Скейт-парк розташований з правого боку від спорткомплексу «Надія». О 10-й годині середи з компанією друзів тут катається та опановує нові трюки на самокаті Дмитро Андренюк. Хлопці приїхали сюди з іншого району міста. Ну, смотрите, ми живемо на ЮТЗ, получається. Ну, дивіться, ми живемо на ПТЗ, і там ми катаємось просто. Просто на вулицях. Знайшли бордюр, там поковзали, покаталися. Так набагато краще, тому що в Миколаєві спорт не розвивається. Ось на самокатах, на велосипедах нема де просто кататися. А так, є ось такі скейт-парки, де можна покататися. Територія огороджена парканом. Встановлені LED-ліхтарі, функціонує система водовідведення. Загальна площа парку близько 1200 метрів квадратних. Використовується для екстрим-катання на зараз близько половини, тобто 600 метрів квадратних. Тут встановлені спеціальні елементи для виконання трюків. Екстремали на своєму сленгу кличуть їх так. Квотер, пірамідка, типу, як ми називаємо, ну, піріла, там, ну, такого, типу, там. Подкат. Зараз відточую даблвіл. Скоро поставлю, може навіть сьогодні. Фібл, сміт, різноманітні комбінації такі можна виконувати. Розробкою проєкту та замовленням робіт займались працівники адміністрації Заводського району. Сума об'єкту складає 800 тисяч, це кошти немалі, але це того варте, тому що об'єкт дійсно сучасний, обладнання сучасне, і це... Такий об'єкт потрібен нашому місту, тому що багато молоді у нас. Обладнання було замовлено професійне з міста Київ і швидко виконали у нас роботи. Подальшому на території планують облаштувати інші об'єкти інфраструктури – лавки, навіси тощо. Встановити відеоспостереження. Майданчик розрахований на проведення змагань різного рівня та кількості учасників. В експлуатацію скейт-парк ввели 24 червня. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.